вечора усім, шановні віничани. Як завжди о цій порі, з вами в ефірі ток-шоу «Ліцеїст» і я його ведуча Гисева Аліна. Найчастіше активною життєвою позицією володіють саме молоді люди. І це є не дивно, адже найчастіше саме вони слугують своєрідним двигуном у справах перетворення світу. Тож надамо слово тим, хто має нові ідеї, свіжі погляди та реалістичне світосприйняття. Блок «Юний лідер». Проведений міський етап патріотичної гри «Сокіл Джура». Кожна школа виставляла свою команду. У цій грі команда називається «Рій». До складу команди входить 6 чоловік, це 4 хлопці і 2 дівчат. Команди змагаються у таких видах змагань. Це стройова підготовка, де вони йдуть строєм, оцінюють їхній зовнішній вигляд. Так само вони виконують якусь патріотичну національну пісню. Це є обов'язковим завданням. Також вони змагаються у так званій грі «Відун». Тут команди показують свої знання саме з історії України, часів Козаччини. Також було змагання «Рятівник», де команди показували свої знання з домедичної допомоги, а також перші такі ази порятунку людини. Також стріляли юні наші патріоти. Потім було підведення підсумків. Як же ж підводились підсумки? Я знаю, що Руслана принесла нам показати фото, щоб не бути голослівною. Зараз нам їх покажуть і Руслан нам їх прокоментує. Зараз ви бачите фото – це учасники. Кожен з них мав якусь свою емблему. Далі це нагородження учасників. Це саме гра «Відун», коли учасники змагалися у знаннях з історії. У цьому році перемогу здобули 3-я та 27-ма школа. До речі, 7-ма школа теж показала досить гарний результат і зайняла почесне 3-є місце. Також хотілося б згадати і привітати учасників, які війшли до фіналу «Лідер року». Це саме представники зі шкіл 7-ї, 1-ї, 20-ї, 32-ї та 35-ї. Тож бажаємо їм успіху у фіналі. Ну що ж, дякуємо тобі, Руслана. А найбільше часу ми відводимо темі вибору професію у нашій програмі, тому я не буду багатослівною. Наступний блок – дорога, яку ми обираємо. А ми продовжимо відкривати все нові і нові грані творчих професій, тому вітайте наших шановних гостей. Мохар Ірина Анатоліївна – фітодизайнер. Денис Погомий – веб-дизайнер та фрілансер. І пані Ольга Сенкевич, представник Центру розвитку персоналу «Геліос». Ну що ж, сьогодні ми говоримо про прекрасне. І якщо ввести в слово «дизайнер» у Гуглі, то висвітиться досить великий перелік цих професій. Є дизайнери одягу, є дизайнер ландшафтів, є веб-дизайнер. Пані Ірино, ви фітодизайнер. Розкажіть, в чому саме полягає завдання і спеціалізація даної професії? Во-первых, я хочу рассказать, что такое фитодизайн. Фито – растение, дизайн – компоновка. То есть это любые композиции, составленные из живых материалов, засушенных. Сюда входят понятия и флористический дизайн, и цветы, которые сделаны из искусственных материалов, и ландшафтный дизайн, и садовая, парковая культура. Скажіть, а ви навчалися цьому самостійно чи, можливо, в спеціальному вузі? Я 30 років назад закінчила Вінницький політехнічний інститут по спеціальності інженер-строїтель. Многие мене спрашивають, яке має відношення до дизайну. Тим не менше, нам преподавали багато предмети, наприклад, начитательна геометрія, яку ми дуже не любили, многие мучились, страдали. Це пространство, яке розвиває пространство воображення. Потім ці знання дуже пригодились мені в дальнейшем. Скажіть, а чи обов'язково завершувати певний вуз, так, щоб стати фітодизайнером? Чи, можливо, необхідно завершити якийсь факультет просто дизайну, який буде згодом пов'язаний так вже із фітоспеціалізацією? Чи достатньо просто тонко відчувати красу і гарно робити свою роботу? Ви знаєте, готової спеціальності фітодизайнер ви не отримаєте нігде. Чому? Базовое образование вы получаете, а потом вы должны стать вечными студентами на всю свою оставшуюся жизнь. Развиваются новые техники, развиваются новые направления, появляются новые материалы. Нужно постоянно учиться и интересоваться, и быть специалистом в своем деле.
Пані Ольго, скажіть, а у нашому місті є якісь, можливо, курси, де можна свої навики фітодизайну вдосконалити? Ну, я по городу не скажу, по Віннице, наверное, что, скорее всего, нет, да? А я знаю, что есть крупные города, такие как Киев, Львов, Одесса. Что касается Винницы, я думаю, что вы можете спросить специалиста, который занимается. Пані Ірина? Наши, мои ученики, воспитанники Дворца детей и юношества, продолжают свое обучение после окончания занятий в нашем коллективе. В транспортном колледже есть, существует факультет, называется «Лесное господарство», и выпускаются они озеленителями, специальность озеленитель. Дети изучают там, студенты, и условиях выращивания, и агрохимию, и ландшафтный дизайн в том числе. Так что очень многие продлевают. Многие мои ученики занимаются в Винницком институте культуры и искусства имени Поплавского в филиале. Вот, там тоже есть, называется дизайнер-середовище. Хорошая специальность, которую их используют очень много на массовых мероприятиях, проводимых в городе. Поэтому дети реализуются, могут реализоваться полностью. Ну что ж, я думаю, у моих коллег уже выникло до вас запитання. Прошу. Студія. Я хотіла вас запитати, скільки часу потрібно, щоб створити певну композицію, та які матеріали краще використовувати, щоб вона довше зберігалась? Как в любой работе, для любой работы, в любом начинании нужно, главное, иметь желание. Если есть желание, если есть вдохновение, работу можно сделать и за час, и за два. Бывает так, что просто не твой день. И очень тяжело, и эта работа идет очень долго. Поэтому очень много должно обстоятельств, наличие материалов нужно. Бывает так, какой-то нету какой-то определенной бусинки или цвета ленточки, и оно вот уже работа остановилась. Поэтому это все очень индивидуально. Творческая работа очень специфічне і іменно требує повністю вашої віддачі. До речі, думаю, пані Ірина, що це дуже гарні та влучні поради для наших ліцеїстів, адже у нашому ліцеї є також відділення комп'ютерного дизайну, і я думаю, що з нашими ліцеїстами, вже з вашими юними колегами, вам буде про що поговорити. Женя, прошу. Доброго вечора, Сич, Євгеній. У мене таке питання. Чи можете ви підтвердити або розшифрувати поняття «фітодизайнер» – це психология середовища, то есть это отношения людини и середовища. Вы знаете, цветы и растения сопровождают нас свою жизнь, всю свою жизнь, и сейчас идет тенденция к тому, мне, например, очень жалко, когда вянут живые цветы. Это модно сейчас иметь красивые букеты. Я всегда букеты, которые цветы, которые у меня засыхают в вазе, я им даю вторую жизнь. Мы их используем и в свечных заливках, и в мыле, и варим мыло с добавлением. То есть идет тенденция к тому, чтобы использовать и засушенные растения, давать им вторую жизнь, и творчески созданные искусственные материалы, похожие на живые. У меня одразу запитання, як саме фітодизайн впливає на психологічний стан людини загалом? Сегодня вот я давала мастер-класс для директоров позашкільних закладов Вінницької області. Что я вам хочу сказать? Пришли директора, которые уже устали. Они сидели, делали цветы с ленточек, канзаши направления. В это время у многих прошла голова, нормализовалось кровяное давление. Это называется арт-терапия. То есть работа, которую вы вкладываете в свою душу, вы переключаетесь, а еще когда идет вот какую-то такую спокойную инструментальную музыку, оно и несет еще и лечебный эффект. Пані Ірино, скажіть, а от є дипломовані фітодизайнери, от вони, наскільки вони відрізняються від тих спеціалістів, які диплому не мають, але вони досить гарно виконують свою роботу? І які вони мають переваги над тими любителями, скажімо, які освіти не мають? Знаєте, це, мабуть, Божий дар, щоб повністю бути професіональним фітодизайнером. На Україні існує дуже багато частних школ по дизайну, по флористическому дизайну. Многие учатся за границей. Можно закончить и заочные эти курсы. Но все равно без практики, самая главная практика. Я когда заканчивала курсы в 95-м году, еще было у нас во время перестройки, это называлось «Общество знаний», преподаватель была с Киева. Я ее спрашиваю: «Наталья Степановна, как можно собрать композицию? Вот мы делали цветы, допустим, искусственные. А как вот собрать эту композицию? Это надо чувствовать».
Она говорит: практика, практика и только практика. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Вадим. Добрий вечір, Мацу Вадим. У мене таке питання. Я з відділення комп'ютерного дизайну. От я знаю, що фітодизайн використовують на весіллях, там якихось урочистих святах. А як використовують фітодизайн у сучасному інтер'єрі? И у нас, вы знаете, наверное, мы еще не готовы к тому. Ну и жилая площадь наших жилых квартир ограничена. В основном дети делают настенные композиции. Очень мало как бы напольных, настольных таких композиций. Но чем люди лучше живут, тем они больше украшают, у них есть время и желание думать об окружающем, о красоте. Но я вам хочу сказать, это все зависит индивидуально от человека. Если ты хочешь, ты будешь украшать свой дом. Женя. Пані Ольга, а як на вашу думку, професія фітодизайнера більш чоловіча чи жіноча? Ну, и существует такая легенда, да, что это все-таки больше женская профессия. Но если взять статистику, ну, по Европе, да, где-то более развито, то женщин там всего-навсего 25%, потому что эта профессия считается тяжелой, да, для женщин, потому что очень много противопоказаний. Например, если люди работают с живыми цветами, соответственно, люди, которые имеют аллергию, они не могут работать. Работают много с ядохимикатами. Композиции, которые составляются, очень часто много весят. То есть это тяжелый физический труд. Поэтому в Европе эта профессия больше мужская. В Украине она все-таки, наверное, больше женская. Я хочу добавить еще, что живые цветы, температура хранения до 10 градусов. Вы замечали, что вы покупаете букет или вам дарят, и вы приносите теплое помещение, цветы гибнут, вешают головки, просто цветы дольше сохраняются холодные. Поэтому в основном многие начинающие фитодизайнеры, вот, кто работает флористическим дизайном, начинают работать в холодильниках. А там температура около 10 градусов. То есть это еще и проблема получить заболевания. Саша, прошу. Mm-hmm. Добрий день. Ще Олександр, я хотів вас запитати, а чи є якісь конкурси, виставки, де ми можемо прийти і ось поглянути на роботи? Сейчас во Дворце детей и юношества проходит пасхальная городская выставка, в которой принимает и ваша школа в том числе, и наш коллектив. Можете прийти и посмотреть. Я вас приглашаю 19 мая в Театр Садовского на наш отчетный концерт и на отчет Дворца детей и юношества, в том числе нашу отчетную выставку. Саша, до речі, дуже влучно сказав про конкурси, і у нас наразі є така можливість зараз переглянути маленьке відео із роботами. Тому прошу зараз пані Ірина, я думаю, нам його прокоментує. На відеоотчеті прошлогодня наша отчетная выставка. Ви можете посмотреть. У нас нету бази во дворце для того, чтобы работать с живым материалом. Мы работаем сезонно. Например, весной, когда дешевые тюльпаны и нарциссы, или осенние композиции. Мы в основном делаем искусственные цветы. Топиарии – это деревья с ярко выраженными геометрическими формой кроны. Работы с декупажем. Видите, бонсайчики – это азиатские деревья. Декоративные бутылки. Декоративные панно. Очень много используется смешанных техник. И используем разные материалы, современные авторские техники. Любые железные детали, пуговицы, кнопки, пряжки. Вот там в прошлом году мы заняли призовые места. Кофейные деревья. То есть дети могут реализоваться полностью. И, как правило, к нам приходят дети, которые не очень успешны в школе. Они реализовываются у нас. Дети приходят, многие, которые даже вот не могут четко сформулировать свою мысль. Я их даже поначалу учу говорить. Вот там есть садовые домики, мы делали. Это коробки от сока. То есть мы участвуем и в экологическом направлении. Мы практически ничего не выбрасываем. С любого материала мы даем ему вторую жизнь. Тобто, як ми зрозуміли, ви ще і викладач. А чому ви надаєте перевагу? Ви полюбляєте самі створювати руками роботи, чи все ж викладати для учнів? Ви знаєте, я, наверное, самый счастливый педагог. Почему? Ко мне приходят дети, которые хотят что-то научиться, которых не надо уговаривать, заниматься дисциплиной. Дети приходят, и я никогда не могу вовремя закончить занятия, потому что творческий процесс, вот его нужно закончить, если ребенок начал какую-то работу. Поэтому самое главное для педагога, это для меня, это блестящие глаза детей заинтересованных и блестящие глаза их родителей, которым очень нравится
тем, то, что, чем занимаются дети, которые и финансово поддерживают, вы же сами понимаете, мы живем в материальном мире. Все это не очень дешево стоит. Поэтому самое главное – это радость детей. И, конечно, я говорю, я в них я реализовываю свои все мечты. Студія. Доброго вечора, Данило Ильич, Дар'я. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а фітодизайн і флористичний дизайн – це одне і те ж саме? Флористический дизайн предусматривает работу только живыми материалами. Он входит в состав фитодизайна. Фитодизайн включает в себя и засушенные растения, и ландшафтный дизайн, и более широкого направления. Скажіть, будь ласка, а наскільки глибоко повинні знати, наприклад, фітодизайнери біологію? Адже ви тільки що сказали, що фітодизайн він включає в себе і роботу з живими квітами. Адже часто, коли створюють композиції, букети, то деякі квіти, вони несумісні. Наскільки необхідні знання біології для тих людей, які цим займаються? Дуже важливо. Чоловік-професіонал має бути разносторонній розвит. Дело в том, что дети приходят многие, для того, чтобы создать даже цветок, надо знать его название частей. Мы начинаем с того, что мы учим строение цветка. Что такое тычинка, что такое пестик, что такое цветоножка, зависть, что такое бутон, чем отличается. Вот начинается. Дети не знают. Сейчас биология настолько очень умная, я знаю, по программе, заумная, и надо больше, ближе к природе. Вот. Поэтому и растения даже, во-первых, несовместимы. Например, роза считается королевой цветов. Она не сами буськите не любит. Гвоздика ядовитая, ее используют с определенными растениями, которые нужно. Она, если поставить розу с гвоздикой, роза пропадет. То очень много надо знать. И, конечно, учиться и интересоваться. Оля. Доброго вечора, Шинкарук Ольга. Я хочу вам задати запитання про те, як все ж таки наважитись на те, аби займатися цією справою як професією. Адже багато людей вважають, що фітодизайн і це взагалі хобі. Тому як наважитись на те, щоб заробляти цим гроші? Как говорят психологи, найдите дело, которое вам по душе, и найдите людей, которые будут вам за это дело платить. Хочу вам сказать, что мы живем сейчас такое время, непростое, сложное, экономически, политически. Люди сейчас не готовы платить большие. Многие приходят, больше берут мастер-классы для того, чтобы самим что-то делать. Людям не хватает эмоций, поэтому за счет во время творчества они вот больше сами хотят делать. Ну, от ви тільки що згадали про заробітню платню. Пані Ольга, скажіть, наскільки гарно заробляють фітодизайнери? Ну, в основному фітодизайнери, які працюють у нас в місті, це люди, які працюють самі на себе. Да, то есть мы не говорим там про людей, которые работают продавцами-консультантами и составляют очень редко букеты. Но это люди, которые работают сами на себя, это люди, которые имеют свой собственный бизнес. А в собственном бизнесе, вы сами понимаете, заработок зависит от сезонности. Опять же таки, вот если брать по фитодизайну, по флористическому дизайну, это сезонность, связанная с праздниками, свадьбами и направлением, которое человек выбирает. Ну, безумовно, це робота, як ви сказали, сезонна. А як щодо звичайних буденних днів? Ну, я вам не можу сказати статистику по фітодизайну, тому що якщо брати те, що у нас в Вінниці продавці консультанти, флористи, то середня заробітна плата у них десь 2,5-3 тисячі гривень. Студія. Доброго вечора, Тарасюк Ірина. Ось кожна робота має бути незабутньою, ексклюзивною. Ви вже багато років у цій сфері. Звідки ви черпаєте своє натхнення? Вы знаете, лучшие с моей работы вот картины, панно мне приснились. Так что, вот, например, я вот в 3 часа ночи можно проверять часы. Лучшие работы. Так, наверное, многие пишут стихи и все. Но я хочу вам сказать, что я очень много работаю в интернете, смотрю разные мастер-классы, что-то накладываю на свои знания, где-то вот что-то, какие-то материалы изменились. Поэтому нельзя точности повторить, скопировать работу. Поэтому я говорю, что надо быть художником в душе, конечно. Как говорят, цветы, когда слов не хватает или они неуместны, на помощь приходят цветы. Цветами много нужно сказать.
Ну що ж, про фітодизайн поговорили, а сьогодні ми повинні встигнути ознайомитись із ще одною професією – це веб-дизайнер. Я нагадаю, що у нас сьогодні в студії присутній представник цієї професії пан Денис Погомий, але про це ми поговоримо трішки згодом. Як я сказала в самому початку програми, пан Денис є ще й фрілансером. Я думаю, що більшості із тих, хто присутній у студії, я думаю, моїм колегам не зовсім зрозуміли, що це таке, тому я хочу звернутися до пані Ольги, щоб вона пояснила нам все, що це значить. Ну, фрилансер – это тот человек, который не имеет одного работодателя, то есть он не работает на одного работодателя, да, он всегда открыт для новых проектов. Чаще всего это люди, которые творят дома, иногда в кафе, да, то есть там, где они ищут вдохновение. То есть человек не работает на одну конкретную компанию, то есть он работает на разные компании. То есть человек должен быть не только как дизайнером, да, веб-дизайнером, он должен быть, он сам себе руководитель, то есть он сам планирует свой график работы. Очень часто он сам себе ищет заказы. Ну, то есть как бы это достаточно сложно, достаточно обширно, чем когда человек работает в офисе, где ему ставят конкретные задачи. Пане Денис, расскажите, чим ваша робота веб-дизайнера відрізняється від роботи фітодизайнера, дизайнера одягу? Ну, насамперед, веб-дизайн передбачає собою конструювання та проєктування веб-сторінок, тобто ще безпосередньо зв'язане з самою інтернет-індустрією. Веб-дизайнер завжди працює саме з комп'ютерними технологіями. Наприклад, на відміну від того ж самого дизайнера інтер'єру чи чогось, наприклад, чи того ж самого фітодизайну, нашим інструментом завжди являється це мишка, клавіатура і в багатьох навіть випадках графічний планшет. І ми працюємо здебільшого з графічними пакетами. Ми на кшталт художників, які поринули саме в інтернет-технології. Ось так от. В принципі, все це об'єднує нас всіх, тільки одне – наша творчість та мистецтво. Скажіть, а веб-дизайну потрібно десь навчатись у спеціалізованому вузі, чи фанат справжній цієї справи може працювати самостійно? Ох, на превеликий жаль, немає вузів, які конкретно навчають веб-дизайну. Є вузи, які навчають графічному дизайну. Склалося так, що веб-дизайнер – професія доволі таки не нова, їй трішки більше десятка років. І конкретної програми, по якій можна йти, на жаль, немає. Хоча, наприклад, є моя порада, якщо навчатися на хочете стати веб-дизайнером, краще закінчувати якісь курси, яких є досить таки багато, як в інтернет, веб-інари, тобто онлайн-трансляції курсів, або доволі хороші семінари в Києві. Стосовно навчальних закладів, в Львові є Академія мистецтв «Прекрасна», де навчають художників, графіків. Аналогічно в Одесі досить багато вузів є в Києві. Наприклад, щодо говорити закордонних, то в Польщі, в Кракові є Академія Жинського, заснована в 2000 році, здебільшого орієнтується на напрям політехнічний, але є в них професія така як графічний дизайнер. Наприклад, для вступу на бакалавріат там потрібно показувати портфоліо своїх робіт. Ну що ж, я думаю, що усі ці поради візьмуть на замітку ті, хто навчається у нашому ліцеї на відділенні комп'ютерного дизайну. І я хочу представити також наших переможців конкурсів, адже наші ліцеїсти дуже талановиті і мають усі перспективи для того, щоб стати талановитими веб-дизайнерами. Хочу представити вам Саміленко Олену, це учениця 3-го курсу, вона навчається в 10-му класі, вона є дизайнером. Оленка є переможниця різноманітних конкурсів. Ну що ж, Олена, тобі слово, зараз сама про це нам розкажеш. Доброго вечора. Я участвувала в конкурсі «Дудл для Google». «Дудл для Google» – це творчий конкурс, у якому учасники створюють різноманітні логотипи для Google. Україна моєї мрії – це саме країна, це країна, яка сучасно розвинена, де екологічно чисті річки та озера, де збережені звичаї, які беруть витоки з давнини, але також є актуальні сьогодні. Ось, це моя робота, де, як я вже сказала, сучасно розвинена країна, де збережені традиції, наші звичаї, але найголовнішим символом України є рушник. Тому
Але так як в кожному регіоні свої звичаї та традиції, тому різний візерунок. Але разом вони створюють великий український рушник, який як кордон оберігає та захищає Україну. А веселка символізує собою наші нові натхнення, знання та майбутні винаходи українців. Я знаю, що ти отримала перемогу ще в одному конкурсі, так? Друга картинка. Це «Права людини – це», який проходив у минулому році. Це дуже мені сподобалось приймати участь у цьому конкурсі. Я зобразила Україну, яка цвіте у різноманітному вінку квітів, ось, і ще символізує мир та добробут у нашій країні. Пані Ольга, скажіть, а чи зможе нашим ліцеїстам юним допомогти те, що вони з такого юного віку опановують вже досить складні техніки малювання як від руки, так і на комп'ютері? Так, звісно, тому що дизайнер – це все-таки творча професія, а базове образування обычно требується, щоб була художня школа, і дизайнер – це професія молодих людей. Тобто, якщо взяти по статистиці, основні, да, по професіям IT-спеціалістів, іменно дизайнерів, це люди до 30 років. І, відповідно, чим раніше чоловік починає заниматься этой профессией, тем больше шансов, потому что к 22-23 годам окончания института он станет уже профессионалом, который будет востребован на рынке труда. Прошу, колеги. У меня есть питання. От дивіться, коли створюють сайт, при створенні сайту, яку роль відіграє дизайн сайту? Дизайн сайту. Ну, насамперед, перша роль – це, звичайно, рекламна. На другому місці завжди стоїть інформаційна. Тобто, якщо сайт є привабливим для вашого зору, він є таким, яким ви звертали б увагу, да, він є насамперед хорошим. Далі йде інформаційна частина, тобто те, як і сам, і чи правильно викладена вся інформація потрібна для першопочаткового нашого сприйняття. Тому дизайн, безперечно, є найбільш такою важливою частиною саме проєктування цілих порталів та сайтів також. Пані Ольго, скажіть, а якими рисами має володіти веб-дизайнер? Веб-дизайнер – это вообще достаточно сложная профессия, потому что она предполагает не только творческое, да, начало, но при этом, если брать веб-дизайнер, это и технический уклон у человека должен быть. Это человек, который должен быть очень усидчивый, человек, который должен гореть своей работой, да, и очень сильно любить. Человек при этом должен быть хорошим коммуникатором, потому что ему приходится общаться с заказчиками, и не всегда, скажем так, видение дизайнера и видение заказчика совпадает. Да, конечно, если человек становится профессионалом мирового класса, то что бы он ни сказал, любой клиент потом скажет, да, хорошо, мне это все нравится. Да? Но когда только начинается становление профессии, очень часто возникает у дизайнеров, я думаю, сможет подтвердить, что действительно возникают какие-то конфликтные ситуации, потому что дизайнер видит, что это будет лучше, а заказчик считает, ну, хочется ему, там, я не знаю, на красном фоне желтые буквы. Плюс еще надо понимать, что профессия веб-дизайнера, она предполагает себе такой огромный объем знаний, это знание психологии восприятия света, это маркетинг, да, то есть как будет восприниматься страница людьми, насколько она будет эффективна, насколько она будет удобна в пользовании. Пане Денисе, чи можете ви підтвердити те, що веб-дизайнер повинен бути психологом, адже він найчастіше спілкується із комп'ютером, а не із замовником? Ні, чому? Не завжди з комп'ютером. З комп'ютером ми працюємо, спілкуємося ми насамперед завжди, завжди з людьми. Стосовно базових знань, навіть не так базових, а навпаки розширених знань мистецтв, колористики, впливу світла та сприйняття інформації, як і простих геометричних форм, так і самого тексту, що, наприклад, вже нас підкидає до типографії, є безперечно важливим. Всі вони цілісно створюють ту картинку і те, що ми будемо бачити. А стосовно замовників, то так, доволі трапляється багато різних людей, які вважають, що вони набагато краще розуміють те, в чому ти є професійним, і в чому є твоя професія, і в чому ти працюєш. Так, можна сказати, дуже багато людей, дуже багато думок, але насамперед робота дизайнера полягає в тому, щоб свої думки перенести на іншу людину таким чином, щоб вона вважала, що це була б її думка. Тоді це був найкращий результат. Пане Денис, ну, у нас є зразки ваших робіт. Я думаю, що ви нам зараз розкажете, так, про свої роботи.
Так, ось одна із робіт, робив я її 2 роки тому назад для Санкт-Петербурзького магазину антикваріату. Доволі є простою, є доволі таки простою, оскільки коли людина потрапляє на сайт, вона бачить картину, тобто які продаються, і самі предмети. Ось також є галерея даних робіт, яка де ми можемо вибирати, демонструвати. Тобто основна концентрація йде на тому, що ми сприймаємо візуально. Ось, наприклад, сайт був спроєктований для однієї гімназії із Швейцарії. Це його стара версія. Як ви можете на ній побачити, це доволі старий його вигляд. Був він спроєктований на початку 2000-х років. Якщо перейти далі, це мій варіант цієї сторінки. Вона була закінчена в березні цього року і, на мій погляд, перш за все, потрібно приділяти увагу тому, що на цей сайт здебільшого будуть заходити батьки дітей і будуть сприймати його, наприклад, як той самий навчальний заклад, де потрібно навчатися дітям. Тому максимально хотів його зробити легким, простим та життєрадісним. На сайт для львівської дизайн-студії інтер'єрів основний напрямок, як ви розумієте, це дизайн самих інтер'єрів. Відповідно, це є приклад сайту «Візитки», де показано багато різних робіт самої цієї компанії. Шановні колеги, прошу. Назвіть, будь ласка, 3 найбільш затребуваних професій, крім айтішників, в сфері фрілансеру. В сфері фрілансу? Насамперед, це навряд чи можна так прямо віднести до IT-технологій, але дуже багато потребують візуалізатори, тобто ті людини, які могли б зробити, скажімо, візуалізацію інтер'єру, як намалювати щось від руки, чи те ж саме спроєктувати на комп'ютері. Далі, безперечно, це є люди, які працюють в трьохвимірній графіці, моделювання моделей, текстурування, і дуже часто це, насамперед, фотографи. Фотографування різних весіль, подій і багато-багато чого. Оля? Хочеться вас запитати про практику. У нашій школі функціонує багато направлень, де учні навчаються за саме обраними, за тим, що вони хочуть взагалі вчити. І кожне направлення має свою практику. От медики ходять на операції, юристи ходять на засідання, а комп'ютерний дизайн якось поки нікуди не ходить. Тому хочеться вас запитати, яке, на вашу думку, взагалі найкраще заняття позакласове для такого от виду роботи? Насамперед, я б звертався до якихось дизайн-студій або, можливо, навіть до фрілансерів, які б могли частково навчати людей, тим самим даючи якийсь відсоток своєї роботи цим ж самим дітям. Тобто, ви б могли б навчатися тому, що буде для вас в майбутньому корисне, і здобувати ці знання саме з практичних, з реальних робіт. Насамперед, моя така перша чергова думка – це завжди здобувати все з практики, не з теорії, а з практики. Шановні колеги, у нас залишається до кінця ефіру буквально декілька хвилин, тому прошу останні запитання. Діма. Ягодін Дмитро, я навчаюсь на відділенні комп'ютерного дизайну. І мене цікаве таке питання. Наскільки залежить тематика сайту на його дизайн? Доволі таки сильно залежить. Наприклад, якщо здебільшого найбільш популярні сайти – це сайти-візитки. Тобто, коли людина заходить на сайт, дивиться те, що їй потрібно від даного замовника і покидає його. Там, наприклад, використовується одразу ж його роботи, тобто здебільшого портфоліо. Є, наприклад, сам пошукові системи, де використання графічних якихось елементів не є настільки важливим, є більш важливим їхнє розміщення та заповнення. Це залежить від того, який тип сайту ти хочеш створити, де він був би більш інформаційний, де людина отримувала побільше інформації, наприклад, сайт New York Times, чи те ж саме сайт пошукового механізму Google, де є виключено, по суті, текстова інформація самого пошуку. Саша? Я хотів би запитати, от більшість фрілансерів шукає роботу через інтернет, да? Так. Є відомий ресурс там Freelance.ru. Як може бути, як гарантовано може бути виплата
за роботу? Виплата стосовно заробітної платні завжди йде домовлена. Найчастіше це, здається, завдаток, певна сума грошей, скажімо, від 50 до 30% за даний сайт. І потім, коли ти закінчиш, тобі доплачують кінцеву суму. Звичайно, це залежить від того, як ти домовишся, але більша частина саме буде в такому. Ну, і от, наприклад, якщо б я вступала так на те, щоб навчатися дизайнером, мене б цікавило, які предмети я повинна здавати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Насамперед, предмети зовнішнього, наскільки я пам'ятаю, то українська мова і українська література завжди обов'язкова. З неї нікуди не дінешся. Я б, наприклад, включив би туди ще історію і одразу ж відкинув би математику, вона там особливо не потрібна, відверто вам скажу. Напевно, історію і зарубіжну літературу. Тобто ті професії, тобто спрямування, які могли б вам в майбутньому, допомогли вам в майбутньому орієнтуватися в тому, що ви робите. Тобто технічних якихось наук не потрібно? Ні, якщо ви займаєтеся виключно веб-дизайном, особливо технічних знань не потрібно. Ну що ж, вже традиційно я хочу надати слово нашим шановним експертам, буквально їх висновки по хвилинці. Прошу, пані Ольга. Ребят, если у вас есть творческое начало, да, то, как говорится, его не задавишь, оно рано или поздно у вас все-таки выйдет. И, возможно, то, что у вас сейчас является для вас хобби, в будущем для вас станет профессией, да, и тогда вам ни дня не придется работать. Поэтому дерзайте. Пани Ирина. Я хочу пожелать вам, что бы вы ни делали, всегда делать с максимальной 100% отдачей. Поверьте мне, что настоящий художник всегда остается легкое чувство неудовлетворенности. Я желаю вам, щоб ви, що б ви не робили, завжди робили на 12 з плюсом. Ну і пане Денис? Я ж бажаю вам бути максимально творчими. Якщо ви вибрали якийсь шлях в цьому житті, завжди не відхиляйтеся від нього, ідіть тільки по ньому. І завжди бути впевненим в тому, що ви робите. Тому що це вибір ваш, і він є безперечно завжди правильним. Ну що ж, а я сподіваюся, що для всіх ця бесіда була цікавою та пізнавальною. А наступний ефір ми присвятимо представникам тієї професії, безумовно, без яких ми б не змогли бути в ефірах. Це професія журналістів. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну що ж, зустрінемось наступного тижня. З вами було ток-шоу «Ліцеїст» і я його ведуча Гисева Аліна. До наступної середи!